пам'ятати про тих людей, які загинули в боротьбі за успішну, сильну Україну, треба пам'ятати завжди. І це був 2003 рік, коли загинув Іван. Це була мирна Україна, нібито, але це були жорсткі часи кучмізму, коли людей вбивали за їхню активну життєву позицію. Перше враження, яке він на мене справив, це своєю турботою. Турботливим вмів думати про інших людей, любив допомагати іншим людям. Ніколи не бачила його таким депресивним. Ще нам, браття українці,